Відключення пройшло успішно. Чи не успішно? Дивимось на підключення. Успішно. Привіт, чемпіони, привіт всі, хто прийде, хто є, хто буде. Привіт, чути мене добре? Поставте палець вверх, будь ласка, якщо мене чути. Палець вверх, отак. Чути, не чути, палець вниз. Сьогодні 15 запитань, стандартно. Відповідь має бути максимально швидка. Оскільки Нотарашко трішки виснажений, оскільки сьогодні день лінивого Нотарашко, сьогодні цілий день спав. Чути добре, так? Супер. В кого бувають такі дні, що ви просто падаєте в ліжко, лежите там, засинаєте, просинаєтесь, лежите далі? Сьогодні такий день у мене. Бомба. Чути. Всім, хто приходить, всім, хто йде, привіт, вітання, радий бачити. Прийшло багато запитань, знову ж таки, вибачаюся за те, що не відповідаю на всі, тому що багато запитань повторюються. Беру самі соковиті, вижимаю з них сочок і хочу дати максимально концентровану відповідь. Перше запитання задає нам чоловік, який хоче вступити в клуб, він в армії знаходиться. Чому більшість моїх друзів в армії, вони є стройними, ну, і не тренуються при цьому? Ну, якщо взяти до уваги армію саму, так? Мені дуже імпонує те, що там є режим. Там є певний режим, по якому ти собі тренуєшся і харчуєшся. Дуже важливо мати своєрідну звичку. Організм любить гомеостаз. Що таке гомеостаз, знаєте? Гомеостаз – це така штука, як допомагає організму тримати баланс. Є анаболічні і катаболічні процеси. Анаболічні процеси, коли виходять вверх, гомеостаз хоче все збалансувати. Тобто, твоєму організму не потрібні твої м'язи, йому не потрібно те, щоб ти там носив купу оцих таких бочок, які споживають максимальну кількість енергії, тому що мускули, м'язи, вони займають дуже велику кількість енергетичних баків наших, вони забирають багато нашої енергії. Твоєму організму вони не потрібні. Але все-таки є моменти, коли організм дасть тобі їх наростити. І ми сьогодні будемо говорити про те, от, систематичність. Дуже чітке питання. Чоловік питається, чому його колеги в армії мають гарну форму. В більшості випадків, коли я переглядаю, наприклад, фото армійських парубків, так, справді, форма у них присутня. Мені це імпонує, тому що, ну, якби, все рівно якийсь дух, та й армія закладує в нас, так? Прикол в тому, що вони сухі. В більшості випадків вони сухі. Комусь генетика дозволяє зберегти так особливо ектоморфи, вони можуть зберегти таку насиченість, трішки об'ємність м'язів. А інші, вони просто ну, сухенькі, худенькі, але рельєфні. Це завдяки тому, що дуже низька калорійність. В армії, в принципі, прораховується, але вони рахують з бухти-барахти. Я не розумію, в принципі, як вони підраховуються. Для худого і для грубенького, так, для масивнішого, для вищого росту, для нижчого росту, майже одинакові порції. Випадковість, не знаю, чи це випадковість, можливо, хтось так підраховує, хтось говорить, що це нормально, але зато люди мають просушене тіло. Тобто вони круто, мають дуже часту активність, вони бігають, вони там мають кросики, ну, мають вільний час, хто йде в тренажерний зал, хоче збудувати собі м'язи. І ми поговорили з цим клієнтом, він каже, я хочу, я кажу, те, що ви хочете, це круто, ви хочете набрати м'язи, і вам треба буде додаткове харчування, чи є у вас кухня? Він каже, так, кухня є, в принципі, ми можемо собі додатково харчуватися, але не завжди. Я кажу, ну, дивіться, самі прийміть рішення. Виходить так, що ви зможете отримувати класного результату, тобто класних рельєфних м'язів, наповнених м'язів. Ви їх не будете мати, тому що пропуск буде приводити до того, що гомеостаз буде працювати проти вас. Тому, якщо ви подивитесь на цілу роту армійських хлопців, деякі можуть залишатись товстенькими, бо вони будуть під'їдати мамині шоколадки, а деякі будуть мати просто просушений, класний, об'ємний рельєфчик. Це в більшості випадків генетичні ектоморфи, дехто називає їх дрищами,
хоча в них об'ємні м'язи зберігаються, а будуть ті, хто буде на дефіциті калорій, ставати, здуватись, бути ніяким. В більшості це ендоморфи, мезоморфи. Ось так. Ні жиру, ні м'яса, просто такий дрищик худенький. Мені здається, що відповідь була обширна. Рухаємось далі. Там були запитання не в тему. Там, як діла, де проживаєш, ясно. Друге запитання. Друге запитання, яке приходило знову ж таки від вас. Ростику, повторіть, будь ласка. Все ж при наборі потрібно швидкі вуглеводи. Друзяки, як ви думаєте, хотілося б вам от просто брати і набирати собі м'язовий корсет і їсти бургер, їсти снікерс і тому подібні штучки? Мені би хотілося, чесно. Дякувати Богу, в певній мірі при наборі м'язових структур дієтолог мені це прописує. Тому що інсулінова чутливість моїх клітин, вона в деяких випадках досить хороша. Але якщо людина починає набирати м'ясо, та, от м'ясо, хоче набрати м'ясо, вона стартує з жиру 15%. Пресу, можна сказати, майже не видно. Вона тоді буде набирати жир по будь-якому випадку, але дуже швидко буде набирати швидкими вуглеводами. Тому потрібно зрозуміти один факт. Тобто, якщо ти ектоморф, та називають там бодібілдери їх дрищами, там гноблять, сміються над ними, але вони мають найкращі пропорційності в більшості випадків. Як то кажуть, сміється той, хто сміється останній. Виходить так, що ти можеш фактично долучити солодощі. Ти можеш обжирати снікерсами, але зрозумій, що твоєму організму не потрібна тільки чиста глюкоза, як енергія. Він її використає там, ну, 70-80 грам, ну 90 грам, так, максимум, з довгими я вже рахую. Але що ти даш йому в вигляді протеїну, ту калорійність, як ти заб'єш, якщо ти вже додатково нагризеш там, на 500 тисяч калорій? Ти будеш обростати жиром. Тому я не рекомендую, і нашому клубі не їдять швидких вуглеводів для того, щоб набирати. Виключно ектоморфи під нашим контролем. Як виявити, чи ти ектоморф? Ставиш плюсову калорійність для себе. Якщо ти не набираєш, ти далі от худий дрищ, так, і тобі це не подобається, дивишся в дзеркало і такий, блін, ну щось не подобається мені це. Ти починаєш тоді вже поступово додавати собі. Бажано давати до їжі, оскільки вони стимулюють інсулін, виділення і все інше, їжа, білкові структури, жири, будуть розподілені в певному обсязі, куди потрібно. Ось так. Тому моя думка, що швидкі вуглеводи, вони взагалі тобі зараз не потрібні, якщо ти набираєш масу. Ось так. Третє запитання. Скажіть, про тренування серця, як ви це робите? Ну, а хто казав, що я роблю це? Друзяки, я от треную серце кавою. Знаєте, зараз я хочу якраз її випити. О! У нас 8 година. Тому не дивуйтесь ті, хто зараз дивляться в Україні нас, о 10-й годині я каву не п'ю. В Іспанії на годину назад проходить, тому так. Скажіть, про тренування серця. Давайте подумаємо, що таке серце. Хтось читав з біології, та, сердечний м'яз, тобто серцевий м'яз, як він працює, дослідження якісь проводили. Це скупчення митохондрій в різних пропорціях, тобто це м'яз, який протестовано може витримати дуже сильне навантаження. Наприклад, м'яз людини-марафонця серцевий і м'яз простої смертної людини одинаково функціонує. Ти собі уявляєш? Одинаково. Тобто ти зараз, вийшовши в магазин за хлібом, там, пробігшись на зупинку за маршрутним таксі, так, ти пробігаєш туди, в тебе серце може витримати навіть навантаження, що ти можеш пробігти там зі Львова, нехай там в Стрий можеш пробігти, та марафон, марафонський біг. Але тобі не дасть цього друга речовина, ну точніше не речовина, а такий збір амінокислот, це митохондрії. Оскільки спортсмени, особливо які бігуни на коротку, на довгу дистанцію, вони розвивають яке? Правильно, аеробне навантаження. Тобто вони розвивають окислюючий цикл м'язів. Тобто м'язи окислюють кисень, окислюють глюкозу киснем і отримують енергію. Тобто це вигідне окислення, ми отримуємо 38 молекул АТФ, чувак. 38. Організм просто всім плескає, каже, вау, класно. Ми економно, прикольно використовуємо глюкозу. Тобто, до чого я веду? Серце, воно може бути як і в тебе, так і в мене, так і в іншої людини, гарно прокачане. Те, що ходить міф, качай серце, та деколи дивишся, там блогер пише, тобі треба, щоб підкачати серце, підняти ліву ногу і стрибати на правій 3 рази, піднімаючись на ікроножну. Ти деколи слухаєш так,
блін, може то мені треба з'їздити до психолога чи йому. Ну так зразу неадекватність відчувається, запах неадекватності. На жаль, це дуже поширено. Я завжди дуже скептично відношусь до інформації в онлайні. І ти на тому числі маєш бути. Тому що, якщо ти педант, якщо ти любиш своє здоров'я, якщо тобі важливо себе оберігати від якоїсь фальсифікованої інформації, фальсифікованих блогерів, завжди сам перевіряй. Я можу тобі сказати одне. Навіть мені можеш не довіряти. Сам перекупай, сам перелупай все. Серце ми не тренуємо, але нам потрібно мати витривалість. Тобто, що мають марафонці, так? Вони є витривалими. Вони можуть валити і валити. Тобто, в них ці баки митохондрійні, так, окислюючі волокна, самі по собі вони не дають великої об'ємності. Гліколитичні, так, бодібілдери мають їх в більшості розвинуті. Ну, там, 80%, як хто, генетично. А бігуни окислюючі. Тобто, вони окислюють глюкозу, кисень. І так само от людина, яка пробіжиться по сходах на 9-й поверх, проста. І марафонець, який бігає по 40-50 кілометрів. Хто задихається перший? Правильно, задихається перший простий смертний, який ходить на роботу, як кажуть, офісний планктон. Виходить так, що ти отримуєш можливість розвивати митохондрії, ставати більш витривалішим, але не качаючи серце. Тобто серце, воно може витримати твоє навантаження в декілька разів більше. Об'ємність, якщо ти подивишся на досліди, атлета, який тренується, так, який бігає роками, і простих смертних людей майже однаковий. Оборот крові, який робить серце. Ось так. В чому полягає розповідь? Сьогодні ми говоримо на відповіді на запитання. Секундочку, я відволічуся. З нашого клубу написала нам клієнтка. Цікаво, можливо, зараз озвучу, що вона написала. Якщо це не буде дуже приватно. О, ні, вона скинула фото. Жартую. А вибачте, мушу відволіктися. Привіт, так. Привіт, так, дуже точно дотримувалась харчування. Не виходить, але стараюся. Не виходить дотримуватись неї, значить, харчування. Але вона пише, з тренуваннями не пропускаю. Важила сьогодні мінус 3 кілограми. Буквально за 2 тижні можна зрозуміти, що на цьому харчуванні, яке прописав від дієтолога, вона спалювала виключно жир. Деякі дієтологи, вони беруть таку хитру махінаційну штуку. Вони тобі забирають всю продукцію, яка має трішки солі. Вони забирають натрій. Ти, я, ми маємо як то кажуть, ми перекормлюємо себе сіллю, натрієм. Натрій, щоб ти знав, знаєш, мені от вчора пише учасник, каже, блін, в мене вода затримується, напевно, тому що я її багато п'ю. Кажу, Андрій, зрозумій правильно, вода затримується, бо її щось затримує. Вона сама не буде затримуватись там. Він каже, блін, а це як? Я кажу, дивись, пригадай моменти, які ти от використовував. Сіль, наприклад, ти багато вживав? Він каже, я з'їв 4 кілограми квашеної капусти за 2 тижні. І мене трішки були отьоки. Багато падало, на 2 кілограми то піднімалося. Я кажу, супер, виключаєш натрій, слідкуєш 4 дні, як буде? Бамц. Зараз будемо дивитись. Тобто, гарантія десь відсотків 90, що в нього буде спад ваги. Так само використовують більшість дієтологів або тренерів. Кажуть, ми тобі за перший тиждень мінус 5 кілограм зробимо. Всі такі жирушки, вау, класно, хлопають, там туди-сюди, я хочу до цього тренера, мені дуже імпонує. Просто прикол в тому, що він тобі злиє воду, він тебе запустить на низьку вуглеводку, оскільки вуглеводи також глікогенове депо треба спорожнити, щоб один глікоген грам глікогену не затримував тобі 3 грами води. Навіщо тобі в організмі мати оце зайвих 2 кілограми виходить з тебе? Вуглеводку забираєш, забираєш сіль, ти якби таєш на очах, ти такий стаєш вау, просушений, класний, ну, просушений в лапках, тобто ти стаєш на 5 кілограм менший, але жиру можливо, якщо не кортизол не почав робити, бо це процес кортизолу, коли йде низька глюкоза там. Виходить кортизол, каже, так, чуваки, ви не впорюєтесь, я буду зараз все ганяти. Якщо перебираєш по калоріях, він тоді починає там висцеральний жир в першу чергу, потім в підшкірний жир. Але якщо в тебе навпаки немає що їсти, так, що робиш? Ти, наприклад, харчуєшся отак через ліве плече, знаєш, от, коли тобі хочуть швидко скинути вагу. Він починає палити твої м'язові тканини. В першу чергу глюконеогенез запускається з білкових структур, які знаходяться в вільному просторі, де в крові білки,
потім амінокислоти, а потім він добирається до тих твоїх м'язів, які не працюють. Це не відбувається моментально зразу. За тиждень тобі достатньо запустити вже через 3 дні глюконеогенез на гарній функції. Ти будеш спалювати м'язи, тебе буде виходити водичка, ти скинеш глікоген, також відпуститься водичка, і ти будеш пласкати, казати: «Вау! Мінус 8 кілограм, чи мінус 5 кілограм, якщо тебе була стадія ожиріння, великі алергічні реакції, в тебе було багато набряків, тоді ти можеш скинути й до 8». І всі такі: «Вау! За тиждень!» А тепер порахуй. 1 кілограм жиру, 1 кілограм жиру – це 9 тисяч калорій. Ну, 9 тисяч калорій. Тренування бодібілдера, якого високо розвинута м'язева активність, який просто вау. Ну, він може піти в зал і спалити там зразу, нехай там, максимально 700-800 кілокалорій в залі. Він вибиває себе, ну, просто повністю, спалює 700 калорій, 700. А ти кажеш, що ти скинув за тиждень 8 кілограм, 8. І то майже можна похлопати, сказати, що це жир. Це буде обман, тому що твоя активність повинна бути, я не знаю, ти повинен бігти до Франції з України, не зупиняючись, хіба що в туалет сходити. Це буде безглуздий обман візуальний. Але люди цьому пласкають. Кажуть: «Вау, класно, супер». І друге, якщо навіть ти підійшов грамотно до схуднення, ти суперграмотний чоловік, ти собі знайшов дієтолога, знайшов тренера, вони тобі допомагають, супроводжують, і ти дуже швидко скидаєш. Тобто вони не розганяють тобі метаболізм, вони не допомагають тобі зупинитись в певних періодах, коли йде перебір на жирозпалення. Так? Ти спалюєш дуже багато жиру. Тебе сильна активність, маленьке харчування, значить ліполіз запущений, ти спалюєш. Але що накопичує жир? Ти думаєш, там лише тільки жир? От адіпоцити твої – це клітини, які впитують. Також токсини. І багато людей, які худнуть, у них починають робитися акне. Що таке акне? Це прищі, вони стають прищавими. Від них може смердіти трішки. Так, це, ну, нормальний ефект для кожного, хто худне. Але прищами закидує. Потім відчуття таке якесь, ти їш, от, і в тебе можуть продукти не засвоюватись, тому що твоя печінка виводить ті токсини, які ти виводиш жиром. І те, що ти поїсиш на неї там трішки того протеїну, білка, який тобі пропише дієтолог, без хорошого метаболізму, який спочатку, звісно, треба розігнати, ти будеш не отримувати повний склад потрібних тобі речовин, бо вони не зможуть просто засвоюватись. Твоя печінка буде утилізовувати токсини з твого жиру, які ти собі наварив. Деякі люди приходять, кажуть: «А чому це першу стадію ожиріння назвали проблемою, хворобою?» Вони, напевно, собі щось накрутили. Ні, чоловіче, вони не накрутили, це насправді є хвороба. Якщо ти маєш першу стадію ожиріння, навіть близько біля неї, ти будеш мати що? Правильно. Дуже велике виділення токсинів при схудненні. І це робити дуже небезпечно самостійно. Багато людей купують книжки, читають. Ну, в принципі, це круто. Самостійно, ти ж все вмієш. Лампочку відкручувати вмієш, значить схуднути зможеш, так? У мене рост 1,60 м. Який вес я должна мати? Який вес? Ну, у мене, наприклад, 1,85 м. Який я мав мати ріст? Яку я мав мати вагу? Так? Ну, це питання нікуди, на жаль. Я не можу дати відповідь на це питання. Якщо ви маєте на увазі ідеальні пропорції, якщо ви маєте процент жиру 19-20, приблизно, так, 19-20, по мірках дієтології 61-55 кілограм в цьому діапазоні. Це, говорю, приблизно, на жаль. Звісно, якщо люди подивляться, проаналізують мене, мою вагу і мій ріст, от онлайн просто, вони скажуть, що я маю, в принципі, вже майже першу стадію ожиріння, так? Але якщо вони не побачать моїх фото. Тобто в мене зараз 83 кілограми і 1,85 м. Тобто, якщо мене не бачите, можна сказати, що в мене ожиріння. Хоча в мене чітко проглядається прес, відсоток жиру приблизно 11. Вищупувати ідеальність в онлайні безглуздо, на жаль. Привіт, Андрес. Запитання, яке буде наступним. Як ви відноситесь до вітамінів та БАДів? Враховуючи, що в нас дуже багато супервиробників у всьому. Тобто наші люди знайдуть, як тебе наколоти, як обманути. Не всі є чесні. От, дивись, рагунчик якийсь вискукнув.
Так, приховати. Опа. Я. Ту-ту-ту-ту. Оце ж рагульчики приходять. А, русський, напевно, расист. Ось, і виходить так, що ти приходиш в магазин, купуючи продукти, ти отримуєш що? Ти отримуєш неповний склад вітаміну С, магнію, калію, кальцію. Тому що наші улюблені виробники можуть тобі доложити трішки там пальмового масла. Вони тобі можуть доложити там трішки маргаринчику туди кинути, так, трансжирів. І, в принципі, ти купуєш багато продуктів, навіть овочі, які ти купуєш, вони можуть бути надуті водою, насправді. Отримати вітаміни дуже важко. Моїх таких три топ-вітаміни, які споживаю, можна сказати, регулярно, це риб'ячий жир, не омега-3. Не омега-3, бо скільки дуже багато фальсифікату, риб'ячий жир, мені дуже імпонує вітамін С. Це перших такі дві добавочки. І наступна – це рибоксин, калій, магній. Хтось з аспаркам приймає, хтось з рибоксин. Це якби лікарський засіб, і його не можна просто так собі прописувати. Тому консультація з лікарем обов'язково. Так. П'яте запитання. Прокидаюсь з сильним відчуттям голоду. Ну, що таке голод? Що таке нічний голод? Або ви не їсте після шостої, так, і вас зранку там просто розриває від голоду. Або погано працює гормон росту. Гормон росту – це гормон, який спалює жир вночі, дає забезпечення нам енергії, якщо немає додаткової глюкози. Два варіанти. Якщо ти після шостої там, чи після восьмої не їсиш, відповідно, організм не може як нічого робити іншого, як голодати. Так? І він буде там просто кричати, пищати, і ти будеш бігти до тої тарілки і їсти все, що, як то кажуть, не прибито. Друге – це те, що гормон росту працює погано. Виявити його, прощупати якимись бабськими методиками – не вийде. Тобі є потреба піти і здати аналіз на самотропний гормончик, особливо його шлейф. Шлейф – саме гормону, який був. Тому що гормон росту виділяється там в період з 12 до 1 по біологічному годиннику. І піти в першій ночі здавати аналіз на гормон росту, ну, трішки тупо. Привіт всім, привіт, чемпіони. Так, ефір буде збережений. Знаєте, ввечері я от розбадьорився. Цілий день валявся на ліжку, спав, слухав, вчився і такий був релакс сьогодні. Не знаю, день був важкуватий трішки. Не люблю таких лінивих днів. Запитання номер 6. Ростику ти їсиш? Тістечка, печиво, солодощі. Ростик їсить. Як після шостинисті похудаєш, це правда? Ні, це міф. Ростик їсть після шостої і худне. Прикольно. Кожен з учасників клубу, які вже майже 133, точніше їх більше, просто я не рахую безкоштовних, які були на старті, хто йшов на похудання, вони спокійно їли навіть у 22-й. Вау, парадокс. Блін, але вони худнули. Виходить, теорія руйнується. Насправді є така механічна неточність, тому що після шостої не можна їсти вуглеводів. Багато. Але для тих, хто хоче нормально функціонувати, дати своєму організму нормального життя, він повинен поступово знижувати після шостої прийом вуглеводів. Тому що біологічний годинник дає нам викид інсуліну о 6-й годині приблизно максимальний. Він спадає до 8-ї. Якщо ти не будеш їсти нічого, ти не будеш мати можливість його заглушити, потім буде глюкогон, просто виносити цей інсулін, кортизол буде підніматись, будуть спалюватись твої білкові структури. А чи це ти хочеш, не знаю. Питання до тебе. На рахунок тістечок, печива і солодощів. Сьогодні з дружиною чисто урочисто з'їв великий кусок, навіть половину, так, чорного батончика, батона такий, батон з маслом, гарний. Тобто я їх їм, в мене зараз сушка, в принципі, завершилась, я зараз підтримую форму. Слава Богу, можу собі дозволити 2-3 рази на тиждень їсти щось солодке. Одне, що не можна це робити в періоди, коли немає виділення інсуліну природою. Так? Природа нас, Бог про нас потурбувався. Він дає нам можливість певний проміжок отримати максимальну кількість енергії. Є дуже чітке дослідження. Це, значить, один вид спорту, такі на велосипедах, вони ганяють кругом по стадіоні.
І, значить, проводили тест. Взяли чувака і в незвичний час йому дали можливість поставити рекорд. Умови все те саме. Не пам'ятаю, чи це була 10-та чи 11-та година. Він спробував рекорду, він навіть не досягнув свого результату минулого, мова про рекорд навіть не йшла. І тоді він спробував зробити це у 5-й годині. В 5-й годині у нас наймаксимальніша активність. Наймаксимальніша. Тобто ти можеш, він от попробував в 5-й годині і в 10-й. В 5-й він побив свій рекорд і зробив новий рекорд. Клас, супер. Протестували ще одного. І вуаля! Рекорди за рекордами. Чому? Тому що там виділяється пік гормонів, де ти маєш суперкласну активність. І в цей пік виділяється інсулін. Чому б цей час не поїсти щось смачненьке, наприклад, печиво, та, чи там тістечка, чи щось інше. Друге. Зберігай адекватну кількість. Ти можеш подивитися на кожен продукт солодкий, з чого він зроблений. А з чого їх роблять? Правильно, там вуглеводів дуже багато, особливо швидких. Але це не найгірше. Трансжири, емульгатори, а якщо навіть поїсти чіпси, глютамат натрію, ти стаєш потрішки наркоманом промисловості. Дехто сміється, зараз погризає чіпси Sprinkles, наприклад, або Lay's, так? Обертає пачку і читає, блін, глютамат натрію. Але ніхто не звертає на це увагу. Ну, поржав, так, глютамат натрію, прикольне хімічне, щось поназивали там. І далі починає його їсти. Хоча це керування нашою підсвідомістю. В принципі, в багатьох країнах вже забороняють його використання. Ми дуже боїмось там наркотиків, алкоголю, але цукор, який признаний ядом, в принципі, в більшості видів, ну, більш-менш ми вже це розуміємо, але глютамат натрію, який забороняють в більшості країнах, ми спокійно споживаємо, читаємо і ще деколи плескаємо, бо дуже смачний смак вийшов нових чіпсів, так? Це не залежність, це чисто маніпулятивні техніки виробників. І навіть найбільший виробник, який мене здивував, це Pringles. Я дуже йому сильно довіряв, оскільки дорогі, класні вроді. Такі, знаєш, чисті чіпси, немає там багато там хімії, я так думав. А насправді то, як то каже мій друг, лайно-продукт. Давати 70 гривень, щоб дати собі дозу глюкамат натрію, потім хотіти ще. От тебе бувало таке, з'їшиш чіпси там одного виробника, і ти не хочеш їх. Дивишся на упаковку, блін, там немає глютамату натрію. А береш упаковку інших чіпсів, от з'їв їх, і хочеш ще їх з'їсти, блін, вроді фільм вже закінчився, ти хочеш ще поїсти, хочеш ще якийсь фільм скачати, щоб ще якусь пачку з'їсти. От тут тобою маніпулюють. І мною в тому числі. Просто наскільки ми будемо усвідомлені, наскільки будемо це розуміти, ми не будемо це фінансувати. Дуже багато негативу в мене було сформувалось до виробника Nestle, який постійно нам пихає пальмове масло. Я знайшов від них чисте какао, чистий шоколад, який не має пальмового масла. Уявляєш собі, немає в них пальмового масла. Я тоді трішки забрав свої слова назад і зрозумів, що вони не тільки хочуть нас кормити лайном, а вони хочуть нам додавати ще щось корисне. Насправді там було какао 80%, просто тепер кожен з нас може купити сам, що захоче. Або це какао, шоколад, так? Або оцей дуже солодкий. А що я можу їсти після тренування в залі? А яка ціль у вас в тренуванні в залі? Якщо ви маєте набір, вам треба їсти, щоб підняти трішки інсулін. Якщо у вас ціль схуднути, вам треба їсти так, щоб інсулін піднявся не вище 20% від норми, яка присутня. Що саме? При грижі можу тренуватись в спортзалі? Давайте так. Це питання в першу чергу потрібно задати лікарю, який вас обслуговує. Тобто, ну не можу я вам зараз бухти-барахти сказати, що у вас грижа, ви можете тренуватись. Це буде брехня. Тому що тренування з грижею, по-перше, якщо у вас грижа і вона болить, тренуватись, не то, що заборонено, це неадекватно. Тобто, больове відчуття, якби колять, ріжуть, так, воно не потрібне для вашого організму. В першу чергу ми йдемо до лікаря. Лікар говорить там, у вас, значить, справді підтверджена грижа там. Якщо ви не будете робити того-то, то вас там вилізе то-то. І виходить так, що кожен з нас може піти самостійно і себе, якби, ну, перевірити, перестрахувати. Тому що зараз я тобі скажу, йди в зал. І ти скажеш, блін. Пішла я в зал, прийшла, а у мене, коротше, вже гулька виросла на цьому місці. Тобто дала десь неправильне навантаження і все. Бамц, клас. Тепер не буде весело.
Попий води. Дякую. Так, а що я можу їсти після тренування в залі? Ні, похудати. Ну, те, що ви боїтесь їсти, відповідно, тренування за що? Там є гормон росту, ну, шлейф, точніше, залишається після тренування. Тестостерон, він падає. Другі гормони, в принципі, коливаються. Але основне, що потрібно дати, це білкові структури. Багато людей бояться протеїну, вони навіть не дивляться в його сторону і стараються обходити полочки з протеїном, закусуючи Pringles та оцим лайном. Ну, це специфічні люди, вони деколи бояться взагалі свою тінь побачити. Але зараз не про це. Вам потрібно взяти і зробити так, щоб був протеїновий перекус. Натурашку, коли я запускав, я їв прості яйця, в принципі, залежно від тренування. Якщо це було силове тренування, близько 3. Не повторюйте цього. Це важко, оскільки дуже починає сушити. Якщо це було тренування статодинаміки, приблизно 1-2. Якщо це було тренування кругове, інколи 1 просто споживалося. Ось так, приблизно. Здравствуйте. Бояти з'їсти не потрібно, це ви тільки зробите собі іграшу. Немає змісту зараз вам боятись не їсти після тренування, тому що у вас буде ще гірше, підніметься кортизол, а він знайде звідки робити. Ми завжди прикалуємося ці. Ти хто? На жаль, ця трансляція буде на українській. Я погано спілкуюсь на російській, вибач. Так. При грижі ми не тренуємо. 7 запитання. 8. Норма вуглеводів в день 60-70 грам. Добре. Норма вуглеводів на запитання, там зразу прихована відповідь. Для кого? Для кого це норма? Для мене, в принципі, це нормально. І це я не сильно в тому розбираюся, тому що, наприклад, певна кількість вуглеводів може бути швидка, може бути повільна. Так? Наприклад, рису і гречки треба буде їсти в різних пропорціях по грамах. А ви задаєте запитання, чи норма вуглеводів в день. Якщо брати цукру норму, чистого цукру, чистої глюкози для нашого організму, тоді приблизно там, 1,5 ложки йде столових для того, щоб ти закрив потреби свого організму, саме мозку. Потім далі енергія, в принципі, теж 1,5 ложки. 3 ложки цукру. Але ми ж з вами круті, ми з вами з'їдаємо дуже багато. Дуже багато цукру, тому що думаю, що це корисно. А насправді ні. Якщо брати швидкі вуглеводи з повільних, тобто з таких як гречка, чи рис, чи вуглеводи, залежно від поставлених завдань, які перед тобою стоять. Якщо ти хочеш, наприклад, набрати м'язову масу, ну, я сумніваюся, що на таких от вуглеводах ти зможеш собі допомогти. Якщо ти хочеш худнути, я теж не можу тобі цього сказати, тому що 60-70 грам для людини, яка важить там 95 при рості 1,70 і, наприклад, мій там 1,85, вага 83, це будуть різні показники. Підпишись на мене, пожалуйста. Ви щасливчик, вам треба проводити тренінги, як ви не їсте цукру. Пишіть, Кузьменко, Дар'я. А якщо я зовсім не їм цукру, це вредно? Ні, це навпаки круто. Це дуже круто, що ви не їсте цукру. Це мало хто може просто цим похвастатись. Але я знаю багато людей, які мені це говорять і кажуть, я не їм цукру. Не їм. Вони беруть, значить, роблять собі каву чи чай без цукру. Без. Я такий, вау, ви такі круті, реально, блін, навчіть мене, як ви це робите? А потім вони беруть, дістають цукерочку собі, з'їли цукерочку, запили, значить, кавою без цукру, хоча в тому цукерочку є жири і цукри, що ще гірше для нашого організму, бо вони викликають залежність. Ти скажеш, блін, як? Цукор і жир, як це може викликати залежність? А дивись зараз, так, я тобі говорю, от, печиво просте. Просте печиво або спартак, тортик, кусочок спартака. Що ти вибереш? Мозок хоче спартак. Ну, якщо ти його любиш, звісно, ну, в принципі, може бути інший торт, який тобі подобається. Там є жир і там є солодощі. І твій мозок просто хоче його побільше. А печиво, ну, таке, вже на криняк, якщо нема що їсти на роботі, знаєш, тут підзакинутися. Тому залежність будується від цукрів і жирів. Рухаємось далі. Запитання номер 9.
Цикл Кребса. Що це? Завдяки цьому циклу ми з вами живемо. Якщо це нічого не говорить... А, так, Дар'я відписала, не буває і таке, що я з'їм цукерку або печиво. Ось про що йде мова. Значить, ви не повністю відмовились від цукрів. Пам'ятаєте про це? Ви відмовились лише від простого цукру, моносахаридику, який у вас є, от, як то кажуть, в цукерничці, так? Ви його не їсте. Це буде важко, якщо ви до них звикли, тому старайтеся себе контролювати. Відповідь на запитання. Цикл Кребса, що це? Давайте так. Наш організм, він потребує що? Правильно. Він потребує енергію. Скільки нам її треба? Кожному організму по-різному. В кожного своя активність і відповідне споживання потрібне різне. Тому в нашому організмі є такий цикл, який був чи то в 1950 році. Я не пам'ятаю, коли саме цей цикл був винайдений. Ну, тобто це дуже класно. Нам показали, що наш організм здатний утворювати енергію з найменших частин. Тобто з глюкози, правильно? Правильно. З жирів, правильно? Правильно. Точніше, з цукрів утворювати глюкозу. Жирів утворювати енергію. З протеїнів, а саме з амінокислот, перетворюючи їх на амінокислоти, теж утворювати енергію, тобто глюконеогенез. Виходить, що ми можемо забезпечувати організм так званою енергією, тобто глюкоза, на глюконеогенезі також глюкоза, і на жирах, правильно, кетонові тіла, є така кетодієта ще спеціальна. Ми отримуємо енергію. Завдяки нашому чудовому процесу циклу Кребса, відповідно, він виконує дуже багато функцій. Він розбирає найменші частини, щоб потім ти міг собі зібрати їх. Тобто твій організм сам керує. Деякі люди, вони хочуть все самі контролювати. Якби ти контролював хоча б на 5 хвилин контролював биття свого серця, і ви що би було? На жаль, нічого би хорошого з того не вийшло. Так само всі інші функції організм має автономними. Він тобі дає можливість керувати рухами, там, додатковими якимось механізмами у твоєму організмі, але основним керує сам Бог. Тобто ми не можемо цим керувати. Уявляєш собі? І виходить, багато людей хочуть попливати просто на все. І парадокс. Це в більшості випадків реально. Тому що багато людей, те, що вони постачають, вони є маленькою країною. Якщо ви постачаєте лайно країну, вона буде лайновою країною. Так, ну, допустимо. Якщо ви даєте там, розсаджуєте квіточки, їсте там дуже багато всяких корисних штучок, там трішки м'яса, трішки яєць, там трішки салату, там трішки вуглеводів, трішки-трішки. Ця країна буде отримувати все повністю, що необхідне. Певні вітаміни, макро-мікронутрієнти. І жителі цієї країни будуть довольні. Ну, задоволені, як мінімум. А що таке жителі країни? Це наші клітини з тобою. І ми, коли їмо дуже багато чогось поганого, ми отримуємо це погане і в подальшому в організмі. Тому і робляться токсини і тому подібні штуки. Вибачте, може я багато задаю питань, але дуже цікаво. А чому деякі можуть їсти все і набирають, а худають? А такі не можуть дозволити собі навіть тістечко. Є люди справді, які подивляться, і вони вже починають товстіти. Дехто каже, що це генетика, насправді це інсулінова чутливість клітин. Є люди, які вбивають свої рецептори. Повірте, я знаю таких людей, які мені казали, що вони ніколи не поправляються, у них все чітко. Але як вони переходять певний бар'єр, коли змінюється ендокринна система, відповідно, змінюється інсулінова чутливість, ті люди чомусь такі впевнені починають просто жирніти на очах. Ще в студентських руках ми з ними були такими, вау, їли все, що хотіли, там, не знаю, там, 3 піци, потім ще пиво запивали, сигарету закурювали. А тепер дивишся, ну, вони це не змінили. Далі продовжували, думали, що організм постійно буде їм давати такий кешбек, тобто виводити все непотрібне. Але рано чи пізно цей кайф закінчується. І такі люди потім з одного погляду тільки починають товстіти. Буксувати інсулінову чутливість може кожен. Яким чином їсти дуже багато цукерків, печива і тому подібних продуктів, які нам не приносять дуже великої користі, як енергії. Якщо б ми, наприклад, з вами працювали десь на важкій роботі, на важкому заводі, наприклад, вантажували там цеглу, як кажуть, так, вагони розвантажували. Це би печиво заходило і виходило, як повинно бути.
Але в більшості ми шукаємо собі легку роботу. Та? Дивишся, де, коли в Фейсбук заходиш, там, дивіться, я заробила в декреті там 500 гривень, 700 гривень за день. Тобто вдома нічого не робити, і всі там клікають, пишуть, плюсики, мінусики. Люди втікають від активності. Хочеться мало рухатись, бо це ніби круто. Ну, насправді це тупо. Якщо ти себе любиш, ти будеш мати якусь активність, тому що твоє тіло має м'язову тканину. Твої м'язи, якщо вони активні, рухають твою лімфатичну систему. А багато людей хлопають так очима. Дивись, там, от той влаштувався, програмістом працює, він такий веселий, красивий. Ну, я знаю програмістів, від них не пахне щастям. В прямому значенні. Вони сидять, формується горб, згинається шия, тобто статичний тиск на шию, вони сидять. Там в них є кеш, вони заробляють там 1000-1500 євро чи доларів, це вже не має сильного значення. Але від них не пахне сильним щастям. Вони сидять, як вбиті, я, ну, не хочу вже зараз їх критикувати, так? Ну, оскільки я знаю програмістів, я не бачу від них заряду енергії, позитиву. По-друге, вони не пахнуть здоров'ям. В них там постійно то зір поганий. Ну, тиск падає, звісно, капілярчики теж потребують руху. Тому не забувайте про активність. Я розумію, що лінивим зараз буде круто. Ти лінивий, маєш гроші, вони тобі приходять пасивний дохід, але твоє тіло, як воно буде це витримувати? Знаєш тільки ти. Спортивне харчування. Чи можна СІДПБ? Не знаю, що це таке СІДПБ. Так, а треба спортивне харчування. Для чого? Натурашку я проходив без спортивного харчування і, слава Богу, під контролем дієтолога та тренера. Все було чудово. Норма вуглеводи, значить, цикл Кребса. Відповів. Тепер номер 10. Худну 3 місяці, а нігті ламаються. А, і волосся, коли розчісую зачіскою. Про жири забуваємо. Я можу дати от гарантію десь на відсотків 90, що ви забуваєте про жири. Багато людей, вони думають, от вчора мав зустріч з іспанцями, слава Богу, ми з ними спілкувалися, вони хочуть прийти до нас в клуб. Вони, по-перше, і мають ціни інші, так, тому що українці платять менше набагато, тому що, ну, спроможність більша в них, так. Це один бізнесмен, який має декілька фірм тут, в місті, в якому я проживаю, і один простий робітник. Вони двоє сказали мені, що звідти вони будуть надсилати, і це нормально. Вони не побоялись цього. Мене це здивувало, оскільки в Україні, коли говориш, що треба надсилати звідти, люди, по-перше, скептично відносяться. Але зараз фішка не в тому. Вони почали задавати запитання, і вони розуміють, що, я кажу, перша наша ціль – це не схуднути, а зберегти здоров'я. Друга ціль – це допомогти відчувати ендокринній системі полегшення. Разом з лімфатичною системою. І аж третє – це схуднення, це спалення жиру. І вони, виявляється, зрозуміли. Тарасе, доброго здоров'я. Доброго здоров'я, як скинути кілограми. Яке питання, така відповідь. Напевно, легко. Тому фішка в тому, що люди вимикають жири, вимикають вуглеводи. Вони мені задають питання, кажуть, блін, а чого от, а скільки там от яєць треба буде їсти? Дивлюсь, дієтолог прописав там 3 яйця. Це вже забагато жиру. І він сидить, п'є віскі. Я кажу, дивись, візьми тих 3 яйця і візьми це віскі. Яйця допомагають тобі утилізувати оце лайно, що ти п'єш збоку. Він такий, вау, да? Блін, я не знав, тому що клітини потребують оновлення. А скільки клітин просто під твоїм етилом, який ти п'єш з алкоголем, буде мертвих в організмі? Ніхто про це не думає. А чистий еталонний білок, чистий еталонний жир, який є жовтком. Та багато людей дивляться на там, сухих атлетів і викидають жовтки. Жирна людина, та я розумію, там жирному ще жовтками може бути трішки перебор, якщо в нього там холестериновий якби, рівень перебитий. В них є там ожиріння і можливий інсульт-інфаркт. Але якщо людина в більш-менш нормальній формі, адекватній, викидає яйця, подивившись на якогось блогера, який готується до сушки, оце вже не є адекватно. Просто вбімкніть жири. Ну, навіщо вам реально нігті робити слабкими? Волосся – це перший показник того, що у вас дуже мало жирів. Або друге, якщо це не допомагає, йдете до лікаря і дізнаєтесь, чому у лікаря така ситуація. А чому Аніта тренер, вона зовсім сказала, що не можна їсти яйця?
Ну, на рахунок Аніти в мене своє бачення. Так? Вона тренує, один раз вона говорить одне, другий раз вона говорить інше. Можливо, це така специфіка жінок. Я знаю бодібілдерів, які їдять 30 яєць. Я знаю бодібілдерів, які їдять і по 50 самобілкових білків, так, яєць. Я знаю людей, які їли яйця і зменшували холестерин в крові. Тобто оздоровлювались разом з жовтком. Я знаю, що в 2016 році було заявлено, що це найкращий білок, еталонний білок. Я знаю, що це найкращий жир, який знаходиться, тому що це цыплятко, це новий організм. Мав би бути, так? Оце яєчко, це новий організм мав би бути. Виходить так, що ти отримуєш все необхідне, щоб могло дати нове життя, наприклад, цього курчатки. Тобто ти отримуєш еталонне все для організму. Те, що пише Аніта, не знаю, на чому вона обґрунтовується. Якщо ви можете сказати, на чому, буду дуже вдячний. Тому що всі досліди, всі вчені, яких я навчаюся, в яких я проходжу курси, вони постійно приводять аргументи. Чіткий аргумент. Чому? Чому можна? Які дослідження, в якому році, який тест проводили? Чому брали людей, в яких був завищений холестерин, стадію ожиріння? І з допомогою яєць в них знижився холестерин. Блін, так це ж всі боялись холестерину з яєць. А чого це в них падає? Всі розкрили ротики та, і почали просто тихо плескати. Звісно, є перебор, адекватна норма. Відповідно, для нормальної людини їсти в день там, більше 15 яєць, там, 10 навіть. Це вже лише під контролем дієтолога. Це неадекватно. Запитання наступне. Ви рахуєте калорії чи БЖУ? І калорії, і БЖУ також враховуються. В першу чергу дивиться на мікронутрієнти дієтолог, тому що людина, яка в клубі, вона має отримувати всі мікронутрієнти від калію до магнію, до кальцію. Повністю все має бути збалансовано. Якщо людині рахувати виключно калорії, можна просто сказати так, дивись, тобі треба їсти 1700 калорій, значить ти можеш піти і з'їсти один снікерс, два бургера. Але як отримує їх організм? Що він з ними зробить? Використає як енергію, а далі? Трішки білка якогось там фальсифікованого з бургера він візьме, так, з того м'яса. І все. А оновити твої клітини? Якщо ти ж хочеш набрати м'язову масу, так, наприклад, ти з'їш там 5 бургерів, бо тобі треба буде з'їсти 3000 кілокалорій. Тобто кілокалорії – це є частковий обман. Ти можеш їсти як і лайно на ці калорії, так? Так і щось корисне. Так само тобі дають гроші, так? І ти береш, йдеш в магазин, купуєш там от чисто, без деяких запитань, самі галімі продукти, так? По користі для тебе. Або ти йдеш і шукаєш якісь більш-менш продукти там. Без глютамату натрію, без пальмової олії. Купуєш трішки овочів, фруктів. Купуєш додатково ще якісь, можливо, вітаміни, БАДи. Вибір за тобою. У тебе є валюта, якою ти можеш розраховуватись. Ти маєш від лікарів певну інформацію по калорійності. А що ти з нею зробиш, залежить від тебе. Скоро завершиться трансляція, у мене вже сідає батарея, але я відповів на ті запитання, які тоді. Реглюкор допомагає мені, чи можна легко? Реглюкор – це для залежних від глюкози, тому, я думаю, це не актуально зараз. Можливо, тут хтось є залежний, тому буде потрібна деталізація. Як часто впроваджуєте читміл? У мене зараз 3 рази. Процент жиру близько 11-10. І 3 читміла може бути в тиждень, але я не всі використовую. Наступне. Протеїнові батончики споживаєте? Ні, не споживаю. Я їх люблю, але це в більшості випадків, знову ж таки, для ектоморфів, які набирають, тому що там в ці протеїнові батончики запихають всяку всячину, і ти можеш їсти їх, і ти дивишся, там один батончик має велику калорійність, близько 200-250 грам. 250 кілокалорій. Там, можливо, там протеїн сирватний класний, але я краще куплю протеїн на банку і буду з нього пити. Наприклад, бренди, яким я довіряю. Бренд, який постачає наш дієтолог. Бренд, який присутній на ринку Іспанії. Тобто я краще куплю собі це і буду їсти. Я розумію, протеїновий батончик хочеться, бо він має там цукор, він має солодощі. Я не завжди купую якісні продукти, друже. Зефірка. Не завжди. Я деколи на читмілі їм всяку беку-феку. Сьогодні, ні, коли це було? Минулого тижня я гасив шоколадки.
Там була пальмова олія, та я це їм, я не є зоожблогер, який там за здорове харчування. Читміл, ти можеш інколи дати організму токсини, але є люди, які беруться за крайності, вони бухають, потім я ж можу ще трішки взяти собі всякого там на читмілу, феку-беку з'їсти, та? Тим самим надавлюють на печінку. Чи це буде класно? Під запитанням. Якщо ти доглядаєш за печінкою, тобто цілий тиждень харчуєшся, максимально допомагаєш їй, не піднімаєш кислотність організму. Бомба. Тренування проводиш, очистка організму, кисень гарно поступає, в тебе гемоглобін високий. Тоді, в принципі, ти в зоні безпечній. Але якщо ти бухаєш кожного дня і потім хочеш мати ще читміли, і потім хочеш схуднути, виділити токсини з того жиру, чувак, в тебе реально проблеми. Тому тут потрібно якось знайти золоту середину, бо ти можеш схудненням принести собі не тільки схуднення, а багато сюрпризів, які потім буде лікувати твій лікар. В тому числі це рахуй і мене, як то кажуть, касається, та, по-російськи. Це і дієтолога, і інших. Просто тут в межах адекватності ти сам приймаєш рішення, що тобі їсти. Ось так. Протеїни і батончики, значить, відповів. Скільки їсти вуглеводів на схудненні? Їсти їх якнайменше я не можу рекомендувати. Ти маєш розрахувати, яка кількість має бути білків, жирів. Вони мають бути в тебе в нормі. Ти маєш їх споживати. А все інше має бути вуглевод. Вуглевод – це має бути як частина, яка в саму останню чергу рахується. Більшість людей хочуть зразу, тому що та вуглевод і жир, в принципі, в поєднанні приносить максимальний кайф для організму. Там той торт «Спартак», там якісь такі класні снеки, тістечка, кремові, наповнені. Та ми ж того всі хочемо. І в першу чергу, звісно, маємо таку залежність, що ти просто там, кидаємось на це, хочемо це з'їсти і... Не варто. Перші білки, друге жири, а третій вже в нас виходить вуглеводи. Як то кажуть, по залишковому принципу. Все, мені стає акумулятор, я був радий з вами поспілкуватися. Якщо будуть нові запитання, обов'язково проведу наступну трансляцію якомога швидше. Медовик, не знаю, мені не дуже подобається, але в традиціях бабусиних можна з'їсти, дякувати Богу. Дякую всім. Дякую Богу за цю трансляцію, круто, поговорили, відповів на запитання. Якщо є запитання чи уточнення, будь ласка, в Дірект. Ті, хто ще вагаються чи не приходять в клуб, може є якісь питання, також в Дірект пишіть, на трансляції відповідати не буду, тому що все дуже приватно. Якщо домашнє печиво їсти, не магазинне. Коли буде дієтолог? Плануємо наступного тижня. Чекаємо запитань, Андрес, тому що для дієтології дуже мало запитань у нас. Люди, якби все знають по дієтології. Чекаємо. Все, гарного вечора. На добраніч. Па-па!